Віднедавна ці дві енергійні жінки стали лотами благодійного аукціону. Євгенія Напуда уже втретє, її колега Мар'яна Грігаш – вперше. Учасниці зареєструвалися під одним номером, бо кажуть, вони одна команда. А щоб докласти максимум зусиль, вони не тільки продають зустріч, а ще й купують. Ну, я беру вже третій раз участь у цьому аукціоні. І не тільки сама продаю зустрічі з собою, і завжди купую зустрічі із кимось. І цього разу вирішила долучити і Мар'яну, тому що хочеться, щоб позитивний настрій при спілкуванні був удвічі більший, удвічі веселіший. На зустрічі бібліотекарки із переможцями аукціону також йтимуть творчим тандемом. Жінки кажуть, окрім кави, влаштують екскурсію бібліотекою. Але найважливіше, що такі заходи можуть допомогти дітям. Можна і поєднати. У нас тут поруч чудесна кав'ярня, там досить непогано готують капучино. Ми можемо і двох зайців вбити, зробити екскурсію, наприклад, можливо, подарувати читацький квиток на наступний рік і випити капучино. Головне, щоб такі зустрічі дійсно приносять користь, тому що якщо люди не так часто долучаються до благодійності, а саме завдяки таким зустрічам можуть віддати якусь певну частину доброти своєї і підтримати діток. Цьогоріч благодійний аукціон «Купи зустріч, подаруй дитині свято» проводять всьоме. За весь час волонтери допомагали в основному дітям. Втім, допомагали і родинам, і військовикам. Тільки минулого року організатори зібрали понад 100 тисяч гривень, які витратили на допомогу дітям у 6 дитбудинках. Денис Ман твердить, що і час для аукціону підібрали символічний, щоб зробити для дітей гарне новорічне свято. Велика кількість дітей, які на сьогоднішній день не мають батьків, не мають можливості організувати, нема кому їм організувати, точніше, гарне новорічне свято, різдвяне свято. Тобто ми йдемо в першу чергу до тих, хто відчуває брак уваги сьогодні з боку рідних і близьких. У нас були поїздки в 6 чи в 7, здається, закладів. Останнє відбувалося буквально кілька днів тому в Берегівську школу-інтернат і в Імстичів Віршавського району. Правила аукціону прості. Вік лота повинен бути від 16 років. Далі потрібно надіслати фото адміністратору спільноти аукціону, вказати своє прізвище та ім'я, а також вік та посилання на сторінку в соцмережах. Наприкінці аукціону лоти повинні прийти на зустріч із покупцем, а покупець повинен оплатити ставку. У разі порушення учасник більше не зможе взяти участь в аукціоні. Якщо це в контакті соціальні мережі, то це крок ставки 10 гривень, при тому, що стартова ціна 20, а у Фейсбуку стартова ціна 50 і так само крок ставки 50 гривень. Якщо особа не оплачує протягом встановленого терміну свою ставку, то право викупу переходить до попереднього покупця, тобто ставка переходить до того, хто ставив раніше. І така особа, яка не оплатила, вноситься до нашого імпровізованого чорного списку, який потім враховується при наступних акціях у наступному році, і відповідно такі особи більше не допускаються до участі в аукціоні. Аукціон вже традиційно закінчиться 12 грудня опівночі, а всі зібрані кошти благодійники направлять на допомогу дітям у школах-інтернатах та дітям-учасників бойових дій.